Боже, змилуйся над нами, благодать пошли небесну, хай засяє перед нами знов лице Твоє чудесне, хай співають Тобі славу, хай співають. Поглянь, Господи, на Твій союз, життя Твоїх убогих не забудь повіки, стань, Боже, відстоюй Твою справу і не забудь крику тих, котрі Тебе шукають. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Господь з вами. Брати і сестри, на початку цієї Євхаристії визнаємо перед Богом, що ми є грішні, щоб могли ми з чистим серцем брати участь в святих тайнах. Сповідаюся Господу Богу Всемогутньому і вам, брати і сестри, що безмірно согрішив я думкою, словом, учинком і недбальством. Моя дуже велика провина. Тому благаю Пресвяту завжди Діву Марію, всіх ангелів та святих, і вас, брати і сестри, молитися за мене до Господа Бога нашого. Нехай помилує нас Бог Всемогутній і, відпустивши наші гріхи, приведе нас до вічного життя. Господи, помилуй. Христе, помилуй. Господи, помилуй. Молімося. Всемогутній вічний Боже, за повчанням Святого Духа ми осмілюємося Тебе називати Отцем. Зміцнюй в наших серцях Духа усиновлених дітей, щоб ми могли отримати обіцяну спадщину. Через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні. Амінь. Читання з книги пророка Єзекіїла. Надійшло до мене таке слово Господнє. Сину чоловічий, ти живеш серед дому бунтарів, вони мають очі, щоб бачити, та не бачать. Мають вуха, щоб слухати, та не слухають. Бо вони – дім бунтарів. Ти ж, сину людський, наготуй собі клунки для виселення, та й переселися серед ясного дня в них на очах. І переберися з твого місця на інше, на їхніх очах. Може, вони прозріють, що вони – дім бунтарів. Винось же твої клунки, клунки вигнання, вдень у них на очах, та й вийдеш увечері на їхніх очах, як то виходять на вигнання. У них на очах пробий собі отвір у стіні і вийди ним. На їхніх очах візьмеш клунок на плечі і вийдеш потемки, закривши собі обличчя, щоб не дивитись на країну. Я би поставив тебе знаком домові Ізраїля». І зробив я так, як мені заповів Господь. Клунки мої в дорогу на вигнання я повиносив у день, а ввечері пробив рукою отвір у стіні і вийшов у темноті, поклавши клунок на плечі у них на очах. Вранці ж надійшло таке слово Господнє до мене. Сину людський, чи дім Ізраїля, дім бунтарів, не питав тебе, що це ти робиш? Відкажи ж їм. Так говорить Господь Бог. Це віщування про князя в Єрусалимі і про весь дім Ізраїля, що живе там. Скажи, я для вас знак. Як я вчинив, так станеться з ними. Підуть на вигнання у неволю. А князь, який серед них, візьме клунок на плечі і вийде потемки через мур, що проломлять, щоб вийти через нього». Він закриє собі обличчя, щоб не бачити країни. Слово Боже. Богу подяка. Не забувайте про діла Господні. Не забувайте про діла Господні. А
води випробовували, роздратовували Всевишнього Бога, Його настанов не зберігали. Вони, як і їхні батьки, відступили, вірності не зберігали, відвернулися, неначе лук зрадливий. Не забувайте про діла Господні, своїми жертовниками на височинах привели його до гніву, своїми ідолами ревнощі його збудили. Бог почув і розгнівився, та геть Ізраїля відкинув. Не забувайте про діла Господні, і він передав у полон свою силу, у руки ворога свою славу. Він віддав під меч народ свій, і гнівом запалав проти спадщини своєї. Не забувайте про діла Господні. Алілуя, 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 алілуя. Засяй на слугу свого своїм обличчям, своїх настанов навчи мене, Боже. Алілуя, алілуя. Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу, підійшовши до Ісуса, Петро сказав: «Господи, якщо згрішить мій брат проти мене, то чи маю йому прощати? І чи аж до 7 разів?» Відповів йому Ісус: «Не кажу тобі до 7 разів, але до 70 разів по 7. Тому-то Царство Небесне подібне до чоловіка-царя, який схотів провести розрахунки зі своїми слугами. Коли він почав проводити розрахунки, привели до нього одного боржника, який був винен 10 тисяч талантів. А як той не мав чим віддати, пан наказав продати його, жінку, дітей і все, що має, і віддати борг. Тоді слуга, впавши ниць, кланявся йому і благав: «Вияви терпіння до мене, і усе тобі віддам». І пан того слуги, змилосердившись, відпустив його, а борг йому простив. Коли вийшов той слуга, він зустрів іншого співслугу, який був винен йому 100 денаріїв. Схопив його, почав душити, проказуючи: «Віддай те, що винен». А той другий співслуга, впавши ниць, благав його, кажучи: «Вияви терпіння до мене, я віддам тобі». І він же не схотів, але пішов і вкинув його до в'язниці, доки не віддасть борг. Побачивши, що сталося, інші співслуги дуже засмутилися, пішли і розповіли своєму панові про все, що трапилося. Тоді його пан покликав його і каже йому: «Слуго лихий, весь той борг я тобі простив, бо ти вблагав мене. Хіба не слід і тобі було змилосердитися над своїм співслугою, як і я змилосердився над тобою?» І його пан, розгнівавшись, передав його катам, доки не віддасть весь борг. Так і мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожний братові своєму. Після того, як Ісус закінчив ці слова, він вийшов з Галілеї і прибув до околиць Юдеї, які за Йорданом. Слово Господнє. Слава. Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, ці історії, яку розповідає Ісус, чуємо про двох боржників. Один, який мав дуже великий борг, це було 10 тисяч талантів. Хтось спробував підрахувати це,
І сьогодні можна було б сказати, що це рівновартісне до приблизно 300 тонн золота. Тобто, можна сказати, 10 таких вантажівок з золотом – це такий борг, який мав цей слуга, слуга перед царем. Неймовірно великий борг, здавалося б, що ну, навіть якось по-людськи неможливий. Але це символ дуже якогось великого боргу. Але одночасно цей слуга, який був дуже великим боржником, в порівнянні з тим, який він мав в стосунку до царя, але вже цей слуга не здатний, не в змозі простити своєму співслузі цього боргу. Брати і сестри, Ісус, звичайно, використовує теж такі дуже непропорційні кількості в цій Євангелії, в цій історії, щоб передати нам дуже істину важливу для нас, для нашого життя. Істину, яка стосується і наших відносин з Богом, відносин з іншими людьми. Істину, яка нам говорить, власне, про те, ким є Бог. Бог, якого ми бачимо в цій історії, представленого як царя, який є всепрощаючим, який є милосердним, який милосердиться над нами, прощає нам наші гріхи. І немає для нього такого гріха, якого він не в змозі простити. Немає. Завжди Боже милосердя, Божа любов є більша від будь-якого гріха. Від будь-якого гріха. І те, що може бути такою трудністю для Господа, щоб це те, що сама людина не хоче прийняти прощення. Це те, що людина може не бачити свого гріха. Це те, що я можу не бажати, не відчувати потреби прощення. Але Бог в своєму милосерді є тим, який виходить нам на зустріч, який шукає тоді, коли ми зрішили, коли падаємо. Як казала теж свята Тереза, що швидше ми втомимося грішити, ніж Бог втомиться нам пробачати. Це не означає, власне, якоїсь легковажності. Це не означає, звичайно, зловживання Божим милосердям. Але насправді, якщо ми пізнаємо це Боже милосердя, відкриємо його, насправді, чим більше ми його усвідомлюємо, тим більше ми будемо відчувати зло, тим більше ми будемо відчувати кривду, яку ми робимо Господу чи іншій людині своїм гріхом. Тим менше ми якби захочемо грішити, тим більше ми схочемо боротися проти гріха. Чим більше насправді ми усвідомимо цю глибину велич Божого милосердя. І це одночасно теж для нас, однак теж є цим запрошенням Господа сьогодні. Запрошенням до того, щоб ми були подібні до Господа. Щоб ми також в своєму серці шукали пробачення. Так як ми молимося, власне, в молитві Отче наш, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Господь немовби узалежнює це прощення, яке Він нам прагне дати від того, наскільки ми теж хочемо пробачати. Наскільки наше серце є готове пробачати, бо, напевно, лише тоді воно здатне прийняти прощення Господнє. І коли Петро запитує Ісуса, скільки разів має прощати, то чуємо цю відповідь Ісуса, який говорить йому, що не 7 разів, так як запитує його Петро, але до 7 разів, до 70 разів по 7. Тобто це символ того, що завжди немає якоїсь кількості, немає якоїсь межі. Завжди ми є запрошені до того, щоб наше серце було подібне до серця Бога. Один єпископ, власне, розповідав, як колись летів літаком і зупинився в одному аеропорту в Астані, і цей літак запізнювався, його наступний рейс. Він був з хрестиком. І в цьому аеропорту він якось почав розмову з одним чоловіком, який був мусульманином. І тоді той мусульманин його запитує, можливо, знаючи, звичайно, хто це, але запитує, хто це в тебе тут на грудях? І тоді єпископ каже, це Ісус, це мій Бог.
І тоді цей мусульманин говорить йому: наш Бог таке би не зробив. А єпископ тоді відповідає йому: а наш Бог настільки любить нас, настільки пробачає нам. Дійсно, по-людськи неможливо простити такий великий борг. По-людськи неможливо сказати «прости їм, отче», бо вони не знають, що чинять. По-людськи це неможливо простити цей величезний, цю величезну кривду, яку людина зробила, коли вбила Сина Божого. По-людськи це неможливо, але Господня любов, Господнє милосердя перевершує наше мислення, наше розуміння. І цей 10 борг, 10 вантажівок з золотом – це лише, може, якийсь маленький символ того, через який Господь Ісус хоче нам передати цю велич, цю безмежність, цю таку неосяжність Господнього милосердя і запрошує нас до того, щоб і наше серце прагнуло відкриватись на це милосердя Бога, прагнуло виявляти це милосердя теж в стосунку до інших, так як Господь виявляється до нас. Амінь. У своєму житті люди не завжди керуються засадами любові, але всемилостивий Господь завжди з любов'ю вислуховує нас. Тож з упованням вознесімо до Нього наші прохання. Молімось за Святу Церкву, її священників та вірян, щоб усі вони словом і життям проповідували світові істинну любов до ближнього. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Молімось за молодь, щоб вона з повагою відносилась до подружжя і сім'ї, як основи суспільного життя та особистого щастя. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Молімось за численні священницькі та чернечі покликання, щоб у жодній країні не бракувало апостолів Христового Євангелія. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Молімося про потрібні благодаті і дари Святого Духа для Юлії Главацької в день народження. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Молімось за померлих, щоб вони, очищені від гріхів, удостоїлись увійти до радості передвічного царства. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Молімось за всіх тут присутніх, також тих, хто єднається з нами за допомогою трансляції, щоб ми ревно несли любов всюди, де панує ненависть. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Молімося про здоров'я і щасливу операцію для Ярослави. Тебе просимо. У своєму, Господи, Ти з любов'ю до нас став сам людиною, схожою на нас в усьому, крім гріха. Благоволи погасити в наше серця гординю і самолюбство, і розпали в них вогонь Твоєї любові, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Амінь. Через хліб і вино ми з'єднані в одне, єдине наш брат Ісус. Через хліб і вино ми з'єднані в одне, єдине наш брат Ісус. Коли братця між нами любов, ти приходиш, до нас приходиш знов. Через хліб і вино ми з'єднані в одне, єдине наш брат. Хліб і вино ми з'єднані в одне, єдине наш брат Ісус. Ця, брати і сестри, щоб моя і ваша жертва стала угодною Богу Отцю Всемогутньому. Нехай Господь прийме жертву з твоїх рук на честь і славу свого імені, а також для блага нашого і всієї Його Святої Церкви. Господи наш Боже, прийми милостиво дари, яких Ти сам уділяєш своїй церкві для приношення, і своєю силою переміни їх в таїнство нашого спасіння. Через Христа Господа нашого. Амінь. Господь з вами. І з Угору серця. Підносимо її до Господа. Подяку складаємо Господу Богу нашому. Достойне це і праведне. Воістину достойне це і праведне, слушне та спасенне,
щоб ми завжди та всюди складали подяку Тобі, Святий Отче, Всемогутній Вічний Боже. Ти через свого улюбленого Сина створив людину і в своїй доброті відродив її до життя нового. Тому служать Тобі всі створіння, прославляють Тебе всі відкуплені і одним серцем благословляють Тебе Твої святі. Також і ми радіємо з усіма ангелами, разом із ними завжди взиваючи. Свят, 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 Господь Бог Саваот, повні небеса і земля слави Твоєї, Осанна в вишні, благословений, хто йде в ім'я Господнє, Осанна в вишні. Воістину святий Ти, Боже, джерело всякої святості. Тож освяти ці дари росою Твого Духа, щоб вони стали для нас тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Він, коли добровільно віддав себе на страждання, взяв хліб і, складаючи Тобі подяку, розламав і дав своїм учням, кажучи: «Беріть і їжте з цього всі, це є тіло моє, котре за вас буде видане». Так само після вечері взяв чашу і, знову складаючи подяку, подав своїм учням, кажучи: «Беріть і пийте з неї всі, це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин». Це велика тайна віри. Проголошуємо ми, сповідуємо Твоє воскресіння і очікуємо Твого пришестя слави. Вспоминаючи смерть і воскресіння Твого Сина, жертвуємо Тобі, Боже, хліб життя і чашу спасіння, і дякуємо за те, що Ти нас удостоїв предстати перед Тобою і Тобі служити. Смиренно благаємо Тебе, щоб Святий Дух з'єднав нас усіх, причасників тіла і крові Христа. Пам'ятай, Боже, про Твою церкву, розпорошену по всій землі. Вдосконалюй її в любові разом з нашим папою Франциском, з нашим єпископом Віталієм та всім духовенством. Пам'ятай також про наших померлих братів і сестер, що заснули з надією воскресіння, та про всіх, котрі в Твоїй благодаті відійшли з цього світу. Приведи їх до світла Твого обличчя. Просимо Тебе, помилуй всіх нас і дай нам участь у вічному житті з Пресвятою Богородицею Дівою Марією, святим Йосифом її обручником, з блаженними апостолами і всіма святими, котрі впродовж віків були Тобі угодні, що ми разом з ними славили і величали Тебе через Твого Сина Ісуса Христа. Через Христа, з Христом і в Христі, Тобі, Боже, Отче Всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні. Амінь. Молімося до Небесного Отця, так як нас навчив Ісус Христос. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, визволи нас, просимо, Господи, від усякого зла, і обдаруй милостиво наші дні миром, щоб з допомогою Твого милосердя ми завжди були вільні від гріха та безпечні від усякого суміття, очікуючи блажену надію і пришестя нашого Спасителя Ісуса Христа. Господи Ісусе Христе, Ти сказав своїм апостолам: «Мир залишаю вам, мир мі даю вам.
Не зважай на наші гріхи, але на віру своєї церкви, і згідно з твоєю волею благоволив дарувати її миром та єдністю, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Амінь. Мир Господній нехай завжди буде з вами. І з духом твоїм. Передайте один одному знак миру. Осягнес Божий, що бере гріхи світу, блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані. Я недостойний, щоб ти прийшов до мене, але скажу лише слово, і одужає душа моя. Ісусе, ти присутній в моїй душі. Прошу, не дозволь, щоб гріх віддалив мене від тебе. Ісусе, моє найбільше добро, моя найсолодша любове, торкнися мого серця і розпали його, щоб воно завжди палало любов'ю до тебе. Амінь. Молімося. Господи, нехай причастя Твоїх таїнств дарує нам спасіння і укріпить нас в світлі Твоєї істини. Через Христа Господа нашого. Амінь. Господь з вами. І Духом Твоїм. Нехай вас благословить Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Йдіть у мирі Христовім. Святий Архангеле Михаїле, борони нас у боротьбі проти підлості та пасток злого духа, будь нашою охороною. Нехай Бог приборкає його, просимо покірно, а ти, князю небесного війська, сатану та інших злих духів, котрі кружляють по світу, щоб погубити душі, міцю Божою кинь до пекла. Амінь.